Технологічна війна. Спецпідрозділ «Сенека» захищає батьківщину у складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ці хлопці називають себе програмістами на війні та впевнені, що подолати ворога, який переважає кількісно, можна завдяки технологіям. Як спецпризначенці воюють на Донеччині? Далі в сюжеті Анни Мельниченко. По нам обстріл, як прийняв. Ось так під обстрілами у Бахмуті минає юність 19-річного аеророзвідника Вадима Адамова, який долучився до спецпідрозділу «Сенека» у складі 93-ї бригади «Холодний Яр». Він керує легкими дронами та коригує роботу артилерії. Разом з ним воює чимало молодих і завзятих хлопців, які займаються розробкою систем радіоперехоплень, систем скидання боєприпасів з малих дронів, а також аероскопів, що дозволяють вчасно визначити позиції ворожих пілотів та знищити їх артилерією. Технологічний підрозділ був створений за ініціативою українського громадського діяча Романа Ратушного, який мав позивний «Сенека». Він загинув влітку минулого року під Ізюмом. Це була, по суті, його ідея створення цього підрозділу. Це була його ідея, що можна переважати якістю, а не кількістю, і що технології можуть рятувати життя наших бійців. Тому ми продовжуємо цю ідею після його загибелі і намагаємось зробити все, що в наших силах. Кілька місяців підрозділ «Сенека» захищав Бахмут. За словами Вадима, військові дії на Донеччині – це війна артилерії і малих піхотних груп. Рашисти відправляють штурмувати місто групи по 20-30 бойовиків. І дуже часто вони навіть не встигають дійти до наших позицій, бо їх знищує арта. Атаки можуть тривати безперервно. І для того, щоб вчасно виявляти рашистів, аеророзвідники, буває, не відпочивають по кілька діб. З моменту, як я почав приймати участь в бахмутській кампанії до тепер, доводиться дуже багато працювати, і на відміну від роботи в мінометці, коли ти дронщик, коли ти аеророзвідник, то ти буквально бачиш війну в прямому ефірі. Ти дуже багато часу в день спостерігаєш за тим, як розгортаються події, і це дуже торкає емоційно, тому що ти бачиш всі ці важкі втрати. Вибухівку та системи скидування для малих дронів у підрозділі «Сенека» складає 20-річний юнак з позивним «Варнак». Півроку він змушений був волонтерити, бо його не хотіли брати в армію. І тоді він написав командиру «Сенеки». Зізнався, що військової професії немає, проте сидіти вдома більше не може. Я почав читати «Кобзар». Я коли останній вірш дочитав з нього, отак книжку закриваю, причому сижу на бульварі Тараса Шевченка і розумію, що я не можу більше сидіти тут, я хочу на війну. Виготовляти саморобні вибухові пристрої Варнак навчився вже перебуваючи у спецпідрозділі. Комплектуючи для боєприпасів, хлопці шукають самостійно. У нашому українському виробництві немає таких речей, які спеціально зроблені для дронів, щоб вони прилетіли, скинули і полетіли. Є такі, я знаю, у кацапів, вони прям відносно недавно зробили, от всім відомі, це найвідоміші гранати, які скидують воги, але спеціально вже для коптерів. У них прям виробництво це, а в нас це прям своїми ручками все робимо. Варнак каже, дрони з його боєприпасами спочатку полювали на ворожу техніку, а тепер він виготовляє ще й осколкові снаряди для ефективного знищення живої сили РФ. Спочатку кацапи вони задіювали багато техніки, але коли зрозуміли, що їх дуже плотно знищують цю техніку і всі за нею полюють і досі полюють, тобто якщо зараз на напрямку десь з'являється техніка, воно враз знищується. Вони це зрозуміли і почали надсилати просто хвилі живої сили. Наразі спецпідрозділ «Сенека» оголосив збір коштів на 2 автомобілі, за допомогою яких вони зможуть перевозити боєприпаси і евакуювати поранених. Це має бути прям надійний транспортний засіб, на якому в разі чого ти все закинеш і одразу ж поїдеш, а не ти сядеш, коли прям щось починається жорстке. Ти сідаєш, намагаєшся завестись, а воно не заводиться. Я як людина, яка вже пару раз зглохла в машині під обстрілами градів, скажу, що це неприємно, коли через такі дрібниці, як машини,
такі дрібниці, як такі логістичні питання, втрачається життя, втрачається здоров'я людей. Це дуже важливо вчасно надавати інформацію. І наразі ситуація з транспортом, вона критична в нашому підрозділі. Протягом цього тижня підрозділу потрібно зібрати 800 тисяч гривень на два пікапи Mitsubishi L200. Надіслати допомогу можна на картку за номером, який ви бачите на екрані. Що ти, подивись? Анна Мельниченко. Новини «Правда тут».